Все добре? Все добре. Ваняшку, мамці. Зайчик, і ви звідти. Мавпочки, це попугаї, тобто вони всі приїхали до нас з Харкова. Вона хоч і так гулятиме. Тримайте собаку! Індику, від кого тебе спасли? Тебе хотіли з'їсти, так? Да? Домівка врятованих тварин у Львові 4 роки рятувала звірів диких або свійських, які хотіли з'їсти. Наприклад, Бориса хотіли продати на м'ясо. Тут також є ще вовк, якого врятували з в'язниці. А от зараз, початку війни, у нас облизують, домівка почала займатися тим, що приймає переселенців тварин. В основному це собаки і коти, але є тут також і дикі тварини, які врятовані з Харкова. Така переселенка, можна сказати, це орланка наша. Вона Галя, на ім'я Галя, вона приїхала до нас з Харкова. У нас теж дуже плачевна історія з нею була. Вона 4 сутки каталась у потязі, бо одного разу потяг став раз у Львові, тобто висадив тільки переселенців і одразу поїхав назад. І не вставав там від, ну, тобто потяги там постійно стоїть наливати воду, ще ж вони цього не робили, поїхали одразу назад, і вона так 4 сутки туди-назад Львів-Харків каталась. А Галя жила в Харкові в зоопарку, чи це приватна честь тварина? Це приватно. Вона жила, колись вона працювала фотографом, ну, тобто її експлуатували для фотографії. Фотомодель? Так, фотомодель. Коли почалась війна, її вирішили віддати. Власник. Але він її не супроводжував? Ні, він її не супроводжував, вона була в окремому купе, вона собі їхала. А вона не кусалась? Провідники не боялись до неї зайти? Ну, весь потяг говорив про неї, коли особливо я прийшов, то всі провідники питалися, як я її взагалі, бо я пішов її забирати з цього купе, як її звідти забирав. Вона мені на вокзалі 2 рази намагалася втекти. Так, тут теж переселенці живуть, так? Ну, тут наші постійні живуть, а тут у нас живуть переселенці. Їх багато. Мавпочки, це попугаї, тобто вони всі приїхали до нас з Харкова. Це мавпочка і грунка. Не сварись. А вони так між собою люблять сваритися? Це два самці, і вони не дружать між собою, і вони, ага. тому постійно в них розборки через брус. Так, це ми перетримуємо, допомагаємо через те, що ну, дуже велика частина тварин там вже загинула, бо не було тепла, не було відповідної їжі. І стрес – це сильні вибухи, постійно попугаї почали себе щипати від стресу. Це какаду, дівчинка, вона якраз приїхала з Харкова до нас, але через стрес, бачите, в неї постійно всюди є залисини. І вона почала себе просто вищипувати. Попугаї мають таку властивість, коли в них сильний стрес, вони себе просто щипають. А часто бійки бувають? По кілька разів на день бувають, бо деякі собаки не знаються між собою, і вони починають ділити територію. Тобто, ну є різні характери, це як люди, в них є різні характери, є дуже добрі собаки, а є такі, тобто, що і ми всі постійно покусані якісь від собак, від котів. Зараз тут фізично скільки собак вже? Близько сотні. А і котів десь там? Котів 94 плюс щось 32, тобто більше сотні котів. В більшості ці всі тварини, тобто ці всі собаки, які вже є тут, вони вже їх вже чекають сім'ї за кордоном. До нас приїхало в загальному за півтора місяці війни вже собак і котів, це десь близько 2000 тварин, які перейшли через наш притулок. Тобто хтось приїхав далі до Польщі, Німеччини, Латвії, ну і по всьому світу. Хтось прилаштувався, десь близько 300 ми прилаштували тут. Сюди будь-хто може переходити, брати собі собаку, щоб з нею погуляти. Ой-ой-ой-ой-ой. Яку ви нам даєте собаку? Нам найбільш лагідно. Вони хочуть всі любові і ласки, правильно? Ну, давайте, я зайду. Почекайте, у мене тут телефон. Ей-ой-ой-ой-ой-ой! Тримайте собаку! Ну, давайте з вами обніматися. А звідки вони, не знаєте? Бородянки. Це з Бородянки все собаки. А їх треба якось тримати, так? Да? Я по їхніх мисках не походила. О, тепер будемо обніматися.
Ну, обнімаємося, обнімаємося. А ви з ними так часто обнімаєтесь? Кожен день. Ви відчуваєте, що от, власне, що вони з Бородянки, що вони пережили якийсь стрес? Ви їх відчули? Ну, я відчув це, коли вони тільки приїхали, коли вони були дуже стресовані, ні до кого не підходили. Як бачите, зараз вже пару тижнів пройшли, вони лізуть самі пообніматися. А перші дні вони не лізли обнімати? А кусались перші дні? Ні, жодна собака майже не кусалася. Не лише в собак стрес після війни, але й в людей. А якщо ви відчуваєте, що вам треба відійти якось, можете прийти пообнімати собаками. Правда, вольєри не пустять, бо можуть всі повтікати при цьому. Але берете якусь одну собаку, йдете гуляєте і обнімаєтесь, скільки вам лізе, так? Ми просимо приходити на 10-ту годину вигулювати ранку і потім вже на 16-ту годину, так як у вихідні деколи таке буває, що собаки вже не хочуть виходити з вольєрів, через те, що вони настільки вигуляні, тобто на вихідні оцих вихідних було дуже багато людей насправді у нас, які прийшли допомогти і вигуляти собак, і тобто собаки були настільки замучені ввечір, що тут була ідеальна просто тишина, всі так було чути, як кожен сапить і кожен спить замучений, бо вони нагулялись цілий день. Так, давайте пообнімаю. Цей ошейник, це вже ви повісили, вони дворові чи це чиїсь собаки? Ну, це більшості, думаю, з якихось будинків, як в селах забирали. А як ви відчуваєте, яка собака йде на контакт, яка може вкусити? Я просто вже їх так довго знаю, і ти як заходиш, ти дивишся сразу їм в очі, ти зрозумієш, як оця собака може тебе вкусити. А ви не маєте ім'я вже придумали? Як тут для всіх, більше сотні собак, придумаєш ім'я. Ви їх окреслювали, за яким принципом? Принципом, що ми запускали спочатку по одній собаці, потім заходили, дали їм нюхати, і якщо вони один одного сприймали, тоді вже їх лишали, і так підряд. Коли вже були всі вольєри заповнені по декілька собак, ми просто підводили собак до вольєрів і побачили, якщо вони не агресують, тоді все буде добре. Ну, ця собака є ревнива, вона хоче тільки вона любов, щоб її давали любов. А було таке, що господарі знаходилися після того, вони вже тут опинили? Були моменти, коли приходили, показували фотографії, я кажу, так, там є в тому вольєрі. Забирали? Так. А ви берете гуляти собаку? Так. А чому вона у вас на руках, а не бігає? Вона хоче так гуляти. Ми стояли хвилин 20, заставляли йти, вона не захотіла. А ось так їй, мабуть, дуже зручно. Ну, по крайній мірі, вона дуже задоволена. А як ви вибирали собаку, з якою гуляти? Просто підійшли, вона нас дивилася. І ми кажемо, підеш гуляти? Вона такими очима. І ми взяли. Скільки плануєте гуляти? Ну, скільки захоче собачка. На ручках? Ну, на ручках, значить на ручках. Вони потребують любові нашої, турботи. А як вибирали собаку, з ким гуляти? Ну, мені просто сказали, візьми цього гавкучого. А він спокійний. Ну, там він, тому що у клітці декілька тварин, то, мабуть, він нервує. Я тут залишила, на жаль, своїх котів, їх відправили за кордон, ну, я не знаю, куди саме. Просто я питала, чи потрібна вам допомога, і через деякий час ось я прийшла допомагати. Ну, як? Тому що є вільний час, чому б і ні. То ви своїх котів вимушено відправили за кордон зараз? Mm-hmm. А ви звідки приїхали? Луганська область. І у вас тут нема можливості їх тримати? У вас багато їх було? 4. Нема можливості, ніде не приймали, ніде не могла знайти житло з такою кількістю тварин. На жаль, це дуже велика проблема. Що, не хочеш вертатись в вольєр? А вони ж там в клітках. Так, він з Бородянки. З Бородянки? Так. А кусається? Так. Ой, не буду тебе гладити. Ні, я після Бородянки теж кусала. І сказали спеціалісти, що він в легкому шоці, можливо, шок. І він навіть не хоче гуляти, він тільки стоїть. Ви тут працюєте чи гуляєте з собаками? Я не працюю, знаю просто про проблему з собаками. І коли маю вільну годинку, просто приходжу з ними адаптовувати, говорити, підгодовувати. От, в принципі, я просиділа, якщо 30 хвилин в клітці, говорячи, гладючи, даючи якісь смаколики. Із 5 собак двоє пішли на контакт. Тобто двоє дуже залякані, а отут вони перший раз, я знаю, виходять. Тобто, що вони дивляться, оглядаються, знайомляться і вже в результаті бачимо, що вони... А звідки вас знання, як адаптовувати собак? Сердечні знання. Я не знаю, я просто люблю тварин, досить легко з ними знаходжу спільну мову. А цей більш адаптовано. До всіх. Будемо пробувати. Дуже акуратно. Це теж перший раз вийшло. Я думаю, що так. Така.
Налякана дуже. Значить, дуже помаленьку прокером. Дуже обережно. Я далеко не йти. Чого? Все добре? Та чого ти плачеш? Все буде добре, зайчик. Ну не зайчик, а собачка. Пегл, біжемо зараз. Він єден. Єден? Єден? Єден должен. Ну то тугу. А він кусається, не скажи. Ну, мабуть. В сад забереш куди? Польський. А яке місто? Слупськ. Там буде карантинна. Давай. Їдь до Польщі, там добре. Давай. Звідки лизають? Налякані які діти. Невідомо, звідки саме ці пси? Вони всі, чи вони всі з Харкова? З Харкова вони дикого хазяєва поїхали і бросили, і їх забирають. В самому Харкові, так. Дуже багато з Сіверної Салтавки, там, де, яку найбільше обстрілюють, там, з Великої Данилівки. Є будинки, які повністю розрушені снарядами, і там вже немає нічого не світла, немає ні отоплення, і просто дзвонять сусіди, бо гавкіт стоїть на весь район і забирають звідти собак. Ну, а хто це забирає? Забирає порятунок тварин Харків, волонтери. З цього автобуса собак сьогодні вранці перевезли з Харкова і фактично одразу їх перегружають знову і везуть на Польщу. Тобто деякі собаки змогли перший раз за добу погуляти, а ті, що найбільш агресивні, все-таки залишилися в клітках і вже в Польщі будуть проходити адаптацію. От в Харкові теж так само важко їх, вони бояться, коли їх забирають, вони так само опирають. Ситуація завжди по-різному, бо є зачасту є обстріли, і собаки просто бояться, і зовсім по-різному реагують. Деякі бояться, а деякі наоборот до людини йдуть. Тобто є різні ситуації. А це їхні паспорти, так? А де їх робили? В Харкові робили в притулку, так, в притулку, де в них є всі щеплення, є чіпи. А кожні... там є фотографії? Фотографії немає, але в кожної собаки є абсолютно всі документи. Вони вже всі скулять. Нам потрібно їхати. Дякую. Гарної дороги. Поки перевантажували собак з харківської машини в Польську, одна вирвалася і побігла десь туди. І, напевно, сьогодні в Польщу вона не потрапить, тому що поки не повернулась. Все харчування вам зараз в Польщі безкоштовно везуть? Так, звичайно. Що зараз потребуєте, на що треба допомога, власне, якщо люди хочуть допомагати саме вашій домівці? Потрібне завжди це свіжі овочі, фрукти і свіже м'ясо, курятина, там шейки, ну будь-які. Корми везуть всі іноземні колеги наші, вони везуть кормі вдосталь, тобто і ці корми в нас теж не затримуються, вони йдуть далі, там в Харків, Миколаїв. При Галі якась потрібна допомога, може, якщо хтось хоче саме в Галі допомогти? Галі допомогти, Галя дуже любить живу рибу. Корупи ми купляємо їй постійно живу рибу. Це її такий постійний раціон харчування, і вона готова все зробити за ту рибу. Вона просто її з рук бере. Тобто, якщо хтось хоче щось принести Галі, це буде риба. Ну тільки не морська, бо морські є сіль, а сіль вони не переносять, їм не можна. Як реагують тварини на сирени? Чи вам сюди їх чути? Сирен нас тут дуже добре чути. В перші дні дикі тварини трохи стресували, потім вони вже звикли. Єдине, коли кілометр від нас упала ракета, це було так, всі просто, не було звуку жодного чути, всі затихли одразу, тобто поприсідали, тобто і ми, і тварини, а так, тобто сирени не дуже їх бентежують, можна сказати.